Ну що, дядьки, я як завжди, як якийсь муравель, роблю якусь херню. Коротше, поміняв натяжного був, поміняв ременя і все одно більше 2000 обертів, все одно свистить ремінь. Як виявляється, є ще паразитні ролики, і їх також потрібно замінювати. Попробував я, коротше, ось цього ролика, він має шат. І я думаю, що це через нього свистить ремінь. Та й така може бути причина. Познімав ролики, якщо хтось не знає, то відкручуються проти годинникової стрілки в ліву сторону. Пішли так тугенько, але пішли. Ну вже як є динамотричний ключ, то вже його з ним не скористатися, гріх, як то кажуть. Коротше, 20-25 Нм зажим. І якраз в мене підходить 25. Так що все, чіка бомбоні. Все одно є свист. Дядьки, що мені ще, шків колінвала поміняти? Що мені тут ще поміняти, щоб воно не свистіло? Я вже задовбався, реально. Вже того разу я пробував, на цьому люфту не було, а цей новий вже теж люфтить. І цей люфтить. Може це через них, що вони якісь не такі браковані чи що. Коротше, дядьки, знаєте що, я завів машину без ременя і знаєте що? Да я зараз вам розкажу, воно все одно свистить. Є в мене одна підозра, але я поки що не буду вам за неї казати. Я холодний просто. Ну що, їх все одно треба було міняти. Ну що ви дивитесь на мене як на лоха? Ну все одно ж треба було міняти, правда? Я теж так кажу.